Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Обласної державної адміністрації обговорили забезпечення безпеки під час фестивалю повітряних зміїв у селі Трихати. 50 юних туристів з Миколаївського клубу айкідо разом з батьками та тренерами вирушили у 20-кілометровий похід до Буського гарду. Миколаївські каратисти привезли 2 медалі з всеукраїнського чемпіонату, який відбувся у Львові. В обласній державній адміністрації організатори фестивалю повітряних зміїв зустрілись з представниками всіх служб, що слідкуватимуть за безпекою під час проведення триденного заходу. Один з організаторів міжнародного фестивалю повітряних зміїв Андрій Нерода каже, очікують 50 тисяч туристів. Вхід на територію буде безкоштовним. Цьогоріч розширили зону кайтингу, передбачили 3 зони фудкорту. Біля основної сцени фестивалю буде фан-зона, а на пагорбі – зона підвищеного комфорту. Якщо людина заходить в зону підвищеного комфорту або фан-зону, вона проходить металодетектор. Тобто і бізнес бере з собою професійну охорону, яка приватна охорона, яка за цим слідкує. Тобто для нас це безпека глядачів, які безпосередньо біля сцени, для нас це безпека тих, хто на сцені. Охоронятимуть громадський порядок близько 50 правоохоронців від головного управління Нацполіції, а 20 патрульних регулюватимуть дорожній рух. Одне з питань, яке ще потребує вирішення – встановлення тимчасових дорожніх знаків, говорить начальник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Данила. Схема організації дорожнього руху з минулого року, ніяких змін не відбудеться. Відповідно до даної схеми буде розташовані дорожні знаки, які будуть на кожному перехресті. І буде встановлено, це такі тимчасові додаткові дорожні знаки, які змінюють організацію дорожнього руху. І також хотів би звернути увагу громадян, що на кожному перехресті буде знаходитись патрульний поліцейський, який також буде допомагати в регулюванні дорожнього руху. І слухайте вказівки, звертайте увагу та не створюйте небезпеці на дорогах. Заступник начальника управління із запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Андрій Криворучко звернув увагу організаторів на наявність водойми поблизу проведення фестивалю. З його слів, потрібно або вводити заборону на купання, або ставити додатковий пост рятувальників. Ці та інші питання вирішуватимуть 14 травня. Завтра буде спільний виїзд на місце групи, яка визначить місця розташування водоймищ, місця розташування первинних засобів пожежогасіння, всі заходи, які необхідно виконати. Ми надамо їм всі наші рекомендації для того, щоб їх було втілено на місці і не допущено під час проведення заходу будь-яких надзвичайних ситуацій або подій. Окрім ДСНС та поліції, чергуватимуть також медики, діятиме інфоцентр та працюватимуть волонтери. Зі своїми наметами також можна приїжджати на територію кемпінгу, доставлятимуть питну воду, встановлять освітлення. У нас є особливі зони. Наприклад, турист не може сам виставляти там мангал, палити вогнище. Він може виставити свій намет, але він може його виставити в кемпінгу. В зоні кемпінгу. Він може виставити намети великі або ще щось, якщо це благодійні фонди, вони приїхали, вони хочуть роздушувати своїх діточок або там інвалідів. І, звісно, їм треба намет, може вони щось з собою привезли, вони заздалегідь з нами це поспілкувалися, ми вирішили, де воно має бути, де це буде безпечно і не буде заважати всім, то, звісно, це можна робити. Якщо людина приїхала і хоче заїхати прямо машиною всередину фестивалю, поставити, розкрити все, ні, такого не можна буде. Міжнародний фестиваль повітряних зміїв відбудеться в селі Трихати Миколаївського району втретє. Цьогоріч – з 17 по 19 травня. Катерина Балєєва, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні, 13 травня, детективи відділу розслідування особливо тяжких злочинів слідчого управління Головного управління Національної поліції у Миколаївській області спільно з співробітниками Управління Служби безпеки України області під процесуальним керівництвом Миколаївської місцевої прокуратури провели санкціонований обшук за місцем мешкання 31-річного чоловіка. Про це повідомили у відділі комунікації Головного управління Національної поліції Миколаївської області. У результаті слідчих дій правоохоронці вилучили засоби масового ураження – 5 гранат РГД-5 та Ф1, запали до них та
500 набоїв до автоматичної зброї калібру 7,62 мм та 5,45 мм, які власник незаконно придбав та зберігав вдома. За вказаним фактом тривають слідчі дії в рамках розпочатого кримінального провадження за ознаками частини 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Поліція встановлює джерела надходження вказаних предметів до обласного центру, а також інших осіб, причетних до її нелегального збуту. Призначено проведення ряду відповідних експертиз. Відповідно до санкцій інкримінованої статті, чоловіку загрожує до 5 років ув'язнення. Особливий день для особливої мами. Концерт під такою назвою відбувся в Миколаєві та став фіналом одноіменного проєкту благодійного фонду «Доброта і довіра». У Гримерці тривають останні підготування до концерту. Яна Горбачова виховує сонячну донечку Єлизавету. Їй 10 років. Учасниця проєкту говорить, на початку не вірилось, наскільки серйозно все буде. Дуже багато емоцій, не передати. Отак, як для нас, мам, які ми в обичній житті, то все це дуже невозможно в собі. Волнительно все, і от цей концерт, який зараз, наприклад, теж готувався, теж ми... Якось готувалися, дуже довго готувалися. Вероніка Ткаченко говорить, побачила оголошення про проєкт у організаторів, подала заявку та пройшла відбір. Це була неймовірна казка. Я вам просто передати мені. Це настільки незабутні емоції, що в мене просто немає слів. Я дуже вдячна Валентині, що вона робить такі проєкти, тому що для нас, як для мам особливих діток, цього... Дуже не вистачає. Організовано проєкт благодійним фондом «Доброта і довіра». Керівниця Валентина Ткаченко каже, за 3 місяці підготовки виникали певні труднощі. Дошивалися костюми в останній момент, вишиванки замовлялись, адже вони на Закарпатті зроблені. Не щоразу у матусь виходило приходити на тренування, адже особливі діти потребують особливої уваги. Але я вважаю, це все дрібниці, тому що сьогодні ми зробили те, що хотіли, і сьогоднішній день цьому результат. У проєкті взяли участь 15 мам особливих дітей, а працювали з ними 7 візажистів та 7 фотографів, які робили фотосесії для учасниць. Концертні номери підготовлені танцювальним колективом благодійного фонду «Доброта і довіра». Сьогоднішній концерт – це прототип того, що варто робити. Не просто як шоу, це повинна бути якась концертна програма зі смислом і доведенням, тобто суспільству. Щоб вони розуміли і інакше сприймали інклюзію, а наші діти і родини інклюзивні не боялись виходити у суспільство і реалізовували себе, адже насправді таких матусь не треба жаліти, ними треба захоплюватись. Учасниці проєкту «Мами особливих дітей» сьогодні вийшли на сцену. Їх танець – кульмінація концерту. Колискову поставив хореограф Андрій Ткаченко. Жодна з жінок раніше на сцені не виступала. А дітинка спить, спить, колисочка. Сьогодні на сцені виступала 51 дитина. Колектив благодійного фонду «Доброта і довіра» – аматорський. Втім, номери вийшли зворушливими, говорить Тамара Шкодич, яка прийшла на запрошення колеги – учасниці проєкту. Емоції дуже добрі, нам все подобалося. Дай Бог, щоб такі концерти проводилися ще більше і більше. Цей проєкт закінчився, але мамам особливих діток запропонували залишитись в колективі. Безкоштовно вони зможуть далі навчатись танцям та брати участь у інших проєктах фонду. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Метрів пішки за 5 годин. 50 юних туристів з Миколаївського клубу «Айкідо» разом з батьками та тренерами вирушили у похід до Національного природного парку «Буський гард». Вікова категорія учасників – від 6 до 16 років. Перед стартом для учасників подорожі проводять інструктаж.
Значить, по пути ми можемо зустрічати різного роду живності. Їх не трогати. Даже когда увидите змею, вы должны помнить, что она боится вас больше, чем вы ее. Поэтому не надо ее тыкать палкой, бросать в нее камни. Просто обойдите, она сама убежит. Это понятно или нет? Да, да. На годинку 12:30 туристи рушають. Попереду 20-кілометрова подорож. Маршрут Миє – Іванівський міст. Учасники долають береги та підйоми. Позаду 6 кілометрів. Туристи роблять привал. Вперше пішла у похід 39-річна Марина Котова з 6-річним сином Давидом. Ділиться враженнями. Дуже гарні пороги, дуже гарна ріка, природа, замічаєш. Дуже багато красивих квітів, які в житті в місті це не побачиш. І так, щоб було тяжко, ні, досить нормально. Відпочиваємо, дуже гарно все організовано, тому дуже добре, дуже класно, і погода взагалі супер. Не понравилось, як ми. Мені сподобалося те, як ми на гору підіймалися. Ми були там, де я колись вже був із татом. Після перепочинку рушають далі, долають перешкоди у вигляді багнюки та річок, допомагають один одному. В поході є якісь трудності, ми вибираємо завжди такий маршрут, щоб діти могли подолати деякі перешкоди. Це підйом до гори, спуски, тропинки, де є гілки, щоб ми могли маневрувати, щоб було цікаво дітям. Пішли в сторону, як і будуть. Юля, давай. О 16:40 туристи фінішують у таборі неподалік Іванівського мосту. У цьому поході ми намагалися об'єднати корисне з приємним, щоб діти могли і пройтись, прочувствувати сам туристичний похід, а також подихати свіжим повітрям. Зараз ми їх будемо годувати, готувати їжу, тобто в такому плані. Ділиться враженнями від походу 12-річний Микита Куренда. Мені дуже сподобалось. Я вперше пішов на таку далеку відстань. Це було дуже мотиваційно для спорту. Я зрозумів, що таке природа. І ось ми йшли, коли нам оставалося десь 15 кілометрів до лагерю. Ми бачили дуже великий дуб. Мої захоплення просто гоу були. Я ще такого ніколи не бачив. Після походу туристи відпочивають у наметовому містечку. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Із двома нагородами з всеукраїнського дитячого чемпіонату повернулись миколаївські каратисти. Змагання відбувались у Львові. До них долучились представники 18 регіонів. Миколаївщину представляло 9 каратистів зі спортивного клубу «Ілля Муромець». Своє перше золото з всеукраїнських змагань з кіокушинка і карате привіз Данило Шкорубський. Він переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дітей віком від 13 до 14 років. Мені дуже сподобалось, дуже гарний був чемпіонат. Во Львові все гарно. Я влаштовуюся морально, що я можу, що переможу і все буде добре. Кирило Ануфрієв посів друге місце у ваговій категорії до 45 кілограмів. Ділиться враженнями. У мене емоції зараз і щасливі, і нещасливі, тому що друге місце – це добре, але я міг зайняти і перше місце. На останніх секундах він мені
він мене зачепив за шолом і за це дали пів побіди йому. Зосереджуся на перемозі, щоб у наступному році показати ще краще карате, щоб я зайняв перше місце, і це було чесно і достойно. За словами тренера Ігора Долбілова, незабаром почнуть готуватись до нових чемпіонатів. Шкарубський Данил, виходить, в этом году. Данило Шкарубський у цьому році в дитячому чемпіонаті України останній рік виступав такий, грюкнув дверима. У наступному році він буде виступати не в дитячому чемпіонаті України, а серед кадетів. Це вже буде відбір на чемпіонат Європи. А Кирило ще буде у наступному році виступати в дитячій Україні. Також є першість Європи. Багато тренуватися, як я говорив своїм вихованцям. Терпіння та праця все перемагає. Тільки так, через роботу, через терпіння приходить у свій час і вони перемагають. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко завершила виступи на турнірі WTA серії «Прем'єр-5» у Римі. У матчі першого кола українка поступилася 38-й ракетці світу, представниці Казахстану Юлії Путінцевій. Матч тривав півтори години і завершився з рахунком 6-4, 6-2. Рахунок особистих зустрічей між суперницями тепер на користь Юлії Путінцевої 3-2. Серед українок на римському турнірі також виступають Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Матчі за їх участі відбудуться завтра, 14 травня. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, до зустрічі.